Товариство, ще один димохід керамічний, виконаний нашою командою. Як бачите, що немає плити перекриття, а 6 метрів димоходу вже стаціонарно стоїть у нас на об'єкті. В майбутньому тут буде стояти піч-камін, для якої передбачено ось такого плану димохід. Нагадаю, це преміум і топ. Все, що може бути на ринку. Керамічний димохід. В даному випадку це бренд Шидель. Сама кераміка, яка є димоходом. Ревізійний стакан обслуговування, потім тут буде декоративна кришка стояти. Тут іде продувка, просушка самого димоходу, тому що всередині базальтова вата. Ось такий красень. 6 метрів 20 сантиметрів. Дана конструкція. Кого цікавлять якісні каміни, димоходи, звертайтеся, телефон в шапці профілю.